Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо про події нашої історії. Відомі, невідомі, маловідомі, або такі, що, як ми думаємо, відомі, а воно потім виявляється, що далеко не так. Сьогодні ми трошки вийдемо з цих рамок, тому що сьогодні ми не будемо говорити про якусь конкретну історичну подію. Сьогодні ми будемо говорити про історичну постать і про проблему донесення нашої історії, ну, власне, до нас, до усіх, до тих, кого ми називаємо і, власне, є українцями. Але для сьогоднішньої розмови дуже прикрий привід, і ви зрозумієте, що це за привід, коли я оголошу, хто сьогодні у нас в гостях. А у нас в гостях завідувач меморіального будинку музею Яворницького Яна Тимошенко. Вітаю вас, пані Яно. Ну, по-перше, наші слова підтримки. Ну, я думаю, що всі вже глядачі знають про викрадення меморіальної дошки. Жахливе, як на мене, подія. От ви знаєте, ми з вами спілкувалися наступного дня після цього. Зараз от у вас який настрій? От якось відійшли? Тому що я бачив, що ви були, ну, вибачте, пригнічені наступного дня після того. В принципі, пригнічення, якби такого особливого, воно немає, і настрій не змінюється особливо, тому що я вважаю, що це просто показало рівень стану в суспільстві, відношення, тобто проблему. Просто показало, що є проблема там, де ми її не бачили. І цим теж треба щось робити, треба це усвідомлювати, далі працювати. На жаль, не сталося якоїсь такої трагедії. Це не власна річ, слава Богу, самого Дмитра Івановича Яворницького. Це можна у крайньому випадку відтворити. Тобто, але щоб це не повторилося, щоб взагалі не виникало таких ідей. Взагалі, що проблема в місті така існує. А в цьому випадку з Яворницьким, бачите, реакція людей. Тобто, а ось, що пов'язане з Яворницьким, воно було живе. І люди, люди прореагували як особисто, тобто сприйняли в тому числі. От мені кажуть, да, співчуття. Знаєте, для мене немає потреби мати дошки якісь, тому що в мене в іншому місті знаходяться, ну, якби всі ці речі. А все-таки люди сприйняли, що от цей об'єкт Яворницький саме для нашого міста, він не політизований. І от чи не єдиний така особистість, яка поважання якої в різні часи, і в радянські часи, і зараз не пов'язано з політикою. Тому що сам Яворницький говорив, що взагалі, що політикою ніколи не займався. Просто робив справу, яка була цікава, і намагався жити по совісті. Ми говоримо з істориками з інших міст, із Східної, і Західної України. І знаєте, мені колеги кажуть про те, що у них просто такого символа немає. Люди до кінця не усвідомлюють от значимість постаті Яворницького для кожного з нас. І чим люди приходять до цього кожен по-різному. Хтось читає, хтось якось до цього приходить, але усвідомлюють, що це не герой якийсь там, якому треба поклонятися якимось чином. А це проста людина, життя якої показує, що кожен з нас має шанс. Просто елементарно. Він от такий, він наш. Хоча постать величезна. Ми б про казацтво нічого б, ну, щось би знали, але завдяки Дмитру Івановичу, ну, я не знаю, що б ми знали про козаків, якби не Яворницький. Тому що навіть з Яворницьким у нас ця культура як пригнічувалась і як втрачалася. І наскільки мало ми сьогодні знаємо. А що б ми знали, важко навіть уявити. Це історія козацтва, те, що він був істориком козацтва. Це просто в той час він став першим і показав, що можна піти проти більш ніж столітньої імперської традиції трактування серйозних таких потоків, от цілої нації,
от України, і козацтво займало більше 3 століть була історія України. Коли ще в Харкові навчався, він сказав, я буду досліджувати козацтво. Його наукове керівництво, ну, його підтримував Потибня, легендарний філолог, але там ректорат, не пам'ятаю, хто там вже був, сказав, займайтеся якимись іншими справами, нічого нам тут ваших запорожських казаків. Я не пам'ятаю, наскільки тема це дуже близька. Да, наполягав на цьому. Дуже близька до політики, весь час була ця тема. Але, знаєте, для чим більше вивчаючи саме Яворницького, я вважаю, що заслуга для нації – це безумовно, що він доніс історію козацтва і дав можливість українцям пишатися власною історією, а не вважати історію 3 століть як історію розбійників і п'яниць, яку тільки треба забути і взагалі зневажати себе за таку історію, як намагалися нав'язати царський уряд. А перш за все, що він був простою якби людиною, викладачем, вченим, бідним, але це не заважало йому спілкуватися з найкращими людьми свого часу. А я от знаєте, що про що подумав? А можна назвати Яворницького таким українським Індіаною Джонсоном? Тому що там пригод у нього вистачало, в тому числі його ж землею привалювало, і його ж ледь не мертвим там вважали. От, ну, тобто я маю на увазі цей образ такого археолога, ну, в полі, який працює, який спілкується, який щось переживає. Ну це ж все про Яворницького, який ризикує собою в тому числі, тому що і через пороги він плавав, переправлявся, і там у нього просто пригод от таких вистачало, абсолютно таких кіношних, мабуть, у житті. Ну, взагалі, постать, вона настільки сучасна, от його взагалі, ну, просто сучасних, яка можна, його розуміють сучасники, тому що його бажання до тих же пригод, да, заради якоїсь ідеї та науки, надзвичайна харизма, надзвичайно сильний характер. Це приваблювало людей, і навколо нього дійсно коло спілкування, це були найвидатніші, найзначніші люди, з якими він спілкувався, ну, абсолютно на рівних і був в дружних відносинах, причому це було дійсно, ну, таке приватно, дружно з тим же, наприклад, там Рєпіним, Гіляровським та іншим. І чим більше дізнаєшся, тим більше от рис таких суто особистих, дуже сильної людини, дуже сильної особистості. От це дуже цінно. Він показав, що просто дуже багато може зробити одна людина. Без учнів, школи, от просто одна, яка віддана абсолютно своєї ідеї, може міняти цілу історію, може підняти в місті культуру, оскільки що представляв собою Катеринослав, до якого приїхав Дмитро Іванович Яворницький. Про це, знаєте, так от якби популярно не говорять, але все ж таки це абсолютно, можна сказати, примітивний в культурному відношенні, але бурхливо розвиваючийся промисловий регіон. Знаєте, як нещодавно теж порівняння таке було в аудиторії, що це як бройлерне курча. Промисловість його росте, а духовності майже немає, нема чого рухати це. Уявити, що в час брухливого підйому тут був один єдиний вуз 1899 року, і той технічний. Яворницький приїхав після Петербурга, Москви, блискучого товариства, з яким він спілкувався, вже відомою людиною на всю Російську імперію, істориком козацтва, якому вдалося цю владу імперську все-таки, да, от, хоча б, щоб вона закрила очі на те, що він по-своєму почав трактувати історику козацтва. І книги виходили при імперській владі із підписом, що пройшло цензуру. А ми знаємо про те, що роками не проходила цензуру, люди йому допомагали, як і зараз, і тоді можна було обійти будь-які закони, головне мати серед людей впливових однодумців. І Яворницький міг завойовувати думки різних людей з різних суспільств, в тому числі і Санкт-Петербург, Москва при імператорі, він став в археологічних імператорських товариствах, його допомагали дуже впливові люди. Тому що і тоді в Санкт-Петербурзі, і в Москві, в Російській імперії дуже було багато українців.
просто насправді. Вони походження мали з України, їх приховували просто це походження. А Яворницький дав їм можливість пишатися власною історією. Більшість дворян мали коріння в козацтві. І стало навіть модним вишукувати в своїх біографіях козацькі коріння і цим пишатися. Звичайно, такого вони його підтримували навіть за це. Він дав можливість собою пишатися і своїми пращурами. І от приїхавши сюди в Катеринослав, такий промисловий, знаєте, про це ж не говорять майже на екскурсії, що в листуванні це більше от, зрозуміло стає роками, оскільки ми досліджуємо, що Яворницький був в розпачі. Ми говоримо про те, що здійснилася його мрія, він повернувся жити на козацькі землі. А насправді в 40, під 50 років в розквіті своєї діяльності, але не маючи, через те, що тема все-таки така скандальна, стало його якби становище. Його постійно якби то звільняли з університету, то чимось забороняли. Він приїхав в провінційне місто без університету. Катеринославу не було університету. Тобто дворяні своїх дітей не знали, де навчати. Вони були вимушені до Харкова або Києва направляти тобто дітей. Ви можете собі уявити, і дворянство тут було, ну так. Ну тут буржуазія. Більшості буржуазії. Це вже був підйом технічний, технологічний, фінансовий. І від підйом культури в нашому регіоні от очолив саме Дмитро Іванович Яворницький. Знаєте, він не приїхав сюди так, що я зараз тут все поміняю і влаштую. Навпаки, він приїхав, у нього 2 роки була депресія. Він казав, що писав друзям, що нема з ким спілкуватися. Просто. І те, що ми маємо постфактум, що було і створено культурний осередок, величезний музей, і з'явилося багато коло Яворницького товариства людей, і те, що різні там і долучився, ініціював перейменування вулиць, і те, що й викладав університет, а потім і створена, в тому числі стояв витоків Катеринославського університету, та інші, скільки всього зробив, це тому, що просто йому треба було тут якось жити. І от якщо, знаєте, не треба мінятися під цей мінливий світ, а треба його спробувати поміняти під себе. Це була та людина, яка міняла світ під себе. І людина надзвичайно очевидно, що харизми і сили духу. Тому що от коли ви говорите, я зрозумів для себе, що в принципі, якщо ми сьогодні говоримо, що Дніпро – це місто науки і освіти, да, то це ж ось тут починалося. Дніпро – місто амбіцій великих. Часто немає ще підґрунтя особливого. І от коли шукали витоки, звідки це? А це звідси від козацтва. Згадайте козацьку Січ. Це були величезні амбіції. Тобто характер сучасних січеславців нашого регіону дуже схоже, що нащадки козаків. Тобто себе презентують дуже високо, а якщо копнути десь, то вони намагаються сховати десь свою в чомусь неосвіченість, там, незрозумілість якихось речей. Тобто абсолютно видно козацькі землі і козацьких нащадків, про що казав Дмитро Іванович Яворницький. І Яворницький дуже підходить до нашого регіону, дуже енергетично сюди вписався. Розумієте, він мав теж надзвичайну харизму, він йшов проти різних речей, причому йому за це нічого не було. Знаєте, теж такий от парадокс, навіть в сталінські часи. Людина, яка не приховувала, що вона думає в більшості про оці ці речі. Він не висказував лозунги проти, але він постійно говорив, і про це писали доноси, що він там дід бурчить, що це ненадовго, і такими путями ви нічого не побудуєте. Він же ж під наглядом був. І так, отакі от речі, але закривали навіть на це очі. Але при тому, коли його вже навіть звільнили з посади директора музею, і він тяжко це прожив, і це ж уже 80 років. Так, в 33-му році це відбулося. Але він ще писав, і якщо не помиляюсь, однією з останнього він писав про Рєпіна. Спогади про Рєпіна були написані. Тобто
людина, яка, ну, от начебто, таке життя, бурхле. І ви говорили про депресію, да? У нього ж було періоди, на нього так накочувалося, ну, в результаті якихось життєвих обставин там і особистих, і він навіть намагався, говорив про те, що закинути історію, зайнятися літературою. До речі, як його цікаво читати, який у нього смачне слово, тому що так. Читати історію козацтва Яворницького, ну, набагато цікавіше, вибачте, ніж читати Грушевського, якого читати дуже важко, тому що Яворницький, коли почав друкувати, зовсім інше слово. Коли почав друкувати свої історичні праці, його й звинувачували в тому, що він не академічний історик, що занадто легко і просто написані були його книги, занадто багато спогадів, легенд він в своїх наукових працях використовує. Але тому вони стали поширені, тому їх стали читати люди, і тому вони їх читали і освічені люди з університетської освіти, і прості, це видно з листувань, зачитувались його творами. Тобто твори зіграли свою популяризаторську роль. Якщо б це були просто суто наукові сухі твори, Яворницький би не достучався. Взагалі він же мав і артистичні здібності, і мав хист оратора, він міг вмовити будь-яку людину абсолютно на будь-які справи. Він дуже швидко завойовував серця, це видно з листування, що людина звертається в першому листі до нього за справою, в другому вже «Дорогий Дмитро Іванович», а потім там «Любий батечку» і т.д. і т.п. Тобто це вже свої люди на саме тлі його от, цікавості історії і відданості от, цієї справи України. Рахуючи, що організувати експедицію – це і зараз дорого, я маю на увазі археологічну, а він провів кілька сезонів в полі тут на Катеринославщині, і для цього потрібно, ну, тих же спонсора знайти, умовно кажучи, да? І з місцевими порозумітись, щоб вони щось показали. Ну, очевидно, що людина, ну, була просто неабияка. Вивчаючи тему козацтва, да. Зараз, Галиночко, просто вивчаючи тему козацтва, він з молодих років мандрував по Україні. Він знайомився з поміщиками на землях, яких були розташовані археологічні якісь об'єкти. Просто наша уява, як були, наприклад, стан речей 19 століття, трохи неправильна. На той час було поміщик, в нього не було особливих розваг. І поява особистості яскравої науковця з Санкт-Петербурга або з Москви, який говорив, що на ваших землях отака от історична постаті. Насправді поміщики в більшості йшли часто на контакти до нього. Йому допомагали, даючи і гроші, і допомогу. Під час археологічних цих от пошуків, тим більше, що все, що він знаходив, це ж залишалося в власності хто мав власника землі цієї всі. Яворницький був відомим в Катеринославі ще задовго до того, як він сюди приїхав. Тому не випадково його запросили очолити історичний музей. Він же був другом Поля, власне, знайомий з колекцією. Після того, як після смерті Поля його дружина Ольга Поль хотіла продати цю колекцію, вона взагалі казала, якщо я її віддам якомусь музею, це тільки якщо це візьметься Яворницький. А це правда, що вони разом з Полем знайшли місто битви під Жовтими водами? Хмельницького? Ну, разом насчет цього я не можу сказати. Існує дуже велика кількість легенд навколо постаті Яворницького. Взагалі, ну, другої просто такої невідомо. Якщо ви згадаєте, то, будь ласка, настільки легендарної постаті. Навколо ходять легенди, вони переплітаються, одна в одну переливається і так далі. Я дуже хотів з'ясувати, вибачте, що я перебуваю. Знову ж таки, це правда, що коли Микола II приїздив в 15-му році в Катеринослав тоді, і був він в історичному музеї, і Дмитро Іванович проводив екскурсію, але проводив він екскурсію українською мовою, і коли йому дорікнули, він сказав, нехай цар знає нашу українську мову. От було таке, чи, ну, це достовірно, чи це знову ж таки легенда? Частково легенда. Микола II був в 15-му році, але екскурсію проводив Сергій Брадницький. Оскільки в музеї, крім директора, існувала рада музею, на чолі якої стояв оцама от постать з губернаторська така. Але що стосується козацтва, розповідав дійсно Дмитро Іванович Яворницький. І за от
з погодами тих людей. Він чому він перейшов на Україну, почав українську мову? Він зачитав листа козаків до турецького султану разом з усіма цими словами. І да, легенда говорить про те, що всі ці супровід з губернатором були просто в шоці, уявляючи, що зараз буде. Що такі от слова. Але імператор зробив вигляд, що все прекрасно, ну, якби він все зрозумів, і ще й сказав, що дійсно от легенда говорить про те, що Дмитрій Іванович, я вас віжу кожен день на картині. Тобто мається на увазі, що імператору було відомо, що він Явринський позивав для картини «Запорожці пишет листа турецькому султану». Тобто постать Яворницького дуже-дуже, якби, для нас близька і цікава. Ми говоримо про те, що, до речі, от що впродовж 20-річчя змінюється орієнтація істориків. Зараз же цікава історія, да, персоналії, тобто більш цікаві. Особистісна орієнтована. І от це приклад того, що нам просто пощастило, що у нас був такий от Дмитро Іванович Яворницький, який в різні часи, що б не робили, і в радянські часи, як тільки могли, замовчували його справу. І зараз не особливо видають. Правда, от спитали за книги, книгу важко знайти Яворницького, перевидання здійснюється дуже рідко. Але в пам'яті він живе, оскільки величезне було коло людей, які з ним спілкувалися. Він казав, що півміста знаю особисто, іншу половину за розповіді першої половини. Оскільки його будинок був відкритий, він в місті був, як от називають, янголом-охоронцем. А в бурхливі революційні часи, не емігрувавши, він взагалі захищав і історичну, і культурну спадщину, і різних людей. До нього мінялися влади, приходили власті то махновці, то білі, то лінікінці. І Яворницький, якщо він стояв так трохи осторонь політики, як Микола Петрович Чабан, відомий журналіст-краєзнавець, сказав, що він був, знаєте, як хрещений батько. Ну так, по-хорошому. І всі його поважали. Всі поважали, влади приходили, мали все одно мав бути в місті якийсь, да, от така особистість, якій можна було довіряти якимось чином цим владам. Це був Яворницький. Йому вдалося таким чином багато от людей захистити від якихось репресій або багато будівель та інше. Тобто залишається все-таки просто науковцем, просто директором музею, просто культурним діячем мав величезний вплив, надзвичайно великий. І Яворницькому щастило в житті. Щастило, тому що хоча був в 33-му році він репресований, але не заарештований. Тобто спрацювала захист, є різні версії з того приводу, чому він не був заарештований. Ну, в більшості найбільш вдало те, що він був академіком, а академіки в 33-му році всі були люди з тієї ще епохи, і одного з них зачепити, да, наприклад, посадити, ув'язнити, це було якби розголос неприємний. Це пізніше вже сталінські влада мала, вже не дивилася на всі ці регалії. Крім того, що розуміли, що людина дуже віддана своїй справі, тобто захист у нього був завжди. І крім того, от теж розмовляла з Миколою Петровичем, він сказав, що йому навіть вдалося вчасно померти. Ну от наскільки це не може бути банальним, 40-й рік. До окупації, до приходу німців. А, до речі, я якось читала дослідження мої колеги з історичного музею щодо періодики в часи окупації. Коли тут були німці, в періодиках говорить про те, що вони намагалися підняти національну, патріотичну, так, такий от пронаціональний. І в газетах було багато статті, якщо Шевченка та Яворницький. От були два символи. Тобто, якщо б він дожив до цих часів, могли б заплямувати якимсь чином його ім'я, правда, співпраця могла бути, що він вже дуже в похилому віці. Те, що надали ім'я Яворницького, незважаючи на все, зробила вигляд влада, що не було репресій, надали ім'я його історичному музею в 40-му році, дало можливість все-таки хоча б трохи бути на слуху йому. Тому що спадщина не вивчалася майже, книги не друкувалися, але ім'я Яворницького хоча б продовжувала жити. От мені сподобалося, як теж одна людина, яка працює в історичному музеї в похилому віці, сказала, що коли вона прийшла працювати в 60-х роках, спитала, хто такий Яворницький? Та дід какой-то.
Розумієте? Тобто то не знали, чиє ім'я і хто це був такий от особливо Яворницький. Не копалися наскільки довго. Ну, вивчав казацтво, був директором. Якийсь директор. Тобто от всі ці от речі, от дуже цікава така особистість, надзвичайна. І стосовно, ви питали події от цієї навіть дошки, хочу сказати, що ну, я абсолютно впевнена, якщо люди знають хоча б частину якихось таких от речей, пов'язаних з постаттю Яворницьким, знають, наскільки він нічого не мав для себе, ніколи не заробляв на спадщині для себе особисто гроші, наскільки він, ризикуючи життям, здоров'ям і всім, захищав це від і влади в тому числі, да, і дурних голів під час бурхливих подій. І тільки для того, щоб зберегти для там, міста, для нащадків, тобто от яких от таких от речей, то вони, як правило, не будуть чіпати, я, ну, от я впевнена, і його будинку, і його якісь власності. Тому що яка б не була людина, я абсолютно впевнена. Тобто такі от речі, ну, тобто якщо людина варта поваги за будь-яких умов, як правило, ну, люди і поважають. Давайте поговоримо про це, от як доносити історію так, щоб вона лягла і на розум, і на душу, да, як це потрібно робити, і щоб не було тих, хто... Я досі не уявляю, як можна було викрасти дошку Дмитра Івановича, що, якою це потрібно бути людиною. Просто часу у нас вже не залишилось. Давайте обов'язково з вами про це поговоримо. Ви знаєте, я щиро вдячний вам за нашу розмову. Вона композиційно вибивається з того, що ми звикли робити в цій студії. Ми зазвичай там, знаєте, про пакт Молотова-Ріббентропа і доводимо, чому Гітлер разом із Сталіним саме розпочали там Другу світову, або там про Куликовську битву, яка зовсім не була визволенням з монголо-татарського, а була там частиною громадянської війни саме в Золотій Орді. З вами розмова вийшла далеко зовсім про інше, і зовсім не так, як я її хотів побудувати. Але, тим не менш, я так думаю, що її цінність в тому і полягає. Я дуже вдячний вам за те, що ви виклали таке своє бачення. Я дуже вдячний за те, що, я, чесно кажучи, про те не думав, що саме завдяки Дмитру Івановичу, власне, і розпочався науковий і освітній тоді Катеринослав, зараз Дніпро. От цією людиною це було закладено. Центром культури став історичний музей. Отже, шановні, це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Дуже незвична для нашого формату вийшла розмова, але тим вона цікавіша. Ну і давайте пам'ятати ось про цю людину. Справжню, реальну людину, поруч з якою вигаданий Індіана Джонс і поруч не стояв. Тому що я певен, колись буде фільм про цю людину, і це буде блокбастер на всі часи, український блокбастер. А ті, хто вкрав табличку, ну, будемо сподіватися, що дошку меморіальну знайдуть. Ну, а в усякому разі, якщо не знайдуть, то руки їм повідсихають. На все добре, побачимось.